Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас на третій етап Кубка світу з біатлону, який закінчується сьогодні в нове місто на Мораві. Переповнений стадіон, напевне, один із найбільших стадіонів, який приймає етапи Кубка світу. Ну і, як завжди, тут дуже затишно. І, до речі, відзначу сьогодні також особливість. Якщо в порівнянні з попередніми змагальними днями гонки здебільшого відбувалися ввечері, сьогодні в день вже не за штучно, а за природнє освітлення. І це також додатковий фактор, який цілком може вплинути на підсумковий результат, тому що робота на вогневому рубежі суттєво відрізняється, і у кожного спортсмена, так би мовити, по-різному спрацьовує на нього якраз штучне освітлення, ну і, відповідно, робота на вогневому рубежі. А сьогодні, нагадаю, дві гонки мас-старту. Вперше в цьому сезоні ми будемо свідками цієї надзвичайно захопливої дисципліни, де змагатимуться найкращі спортсмени, 25 згідно з загальним заліком, і 5 спортсменів найкращих безпосередньо на цьому етапі. Ну і приємно відзначити, що у нас одразу подвійне представництво. Дмитро Підручний через загальний залік пробився, і Сергій Семенов як один з найкращих спортсменів безпосередньо на цьому етапі. Нагадаю, що найвище досягнення Сергія Семенова і тут, і загалом у сезоні – це 7 місце під час спринтерської гонки. На жаль, був невеличкий регрес у персюті, де не вдалося оптимально відпрацювати на стрільбищі, але тим не менш сьогодні є шанс певною мірою реабілітуватися і повернути ті втрачені позиції, які займав Сергій Семенов, зокрема, 3 дні тому під час спринту. 24-й номер у Дмитра Підручного і 27-й у Сергія Семенова. Перед вашими очима якраз стартовий протокол сьогоднішньої гонки. Звертаємо увагу, звичайно ж, на Мартена Фуркада, який у цьому сезоні фактично все виграє, за винятком лише гонки переслідування в Естерсунді. В інших гонках Мартен Фуркад не залишав шансів своїм суперникам. Антон Шипулін сьогодні виходитиме під другим номером. Антон Шипулін, який мав 2 срібні нагороди, тут нове місто і прагнутиме таки здобути золотий гатунок нагороди вперше для себе у цьому сезоні. Дуже близьким кілька разів був Антон Шипулін, але ніяк не вдавалося піднятися на найвищу вершину п'єдесталу пошани. Йоганнес Бьо, також людина, яку називають одним з головних претендентів на біатлонну корону. Сьогодні третій стартовий номер матиме. Максим Цитков четвертий, король біатлону Ули Айнар Бердалун п'ятий. Далі німці пішли. Симон Шемп шостий, Арт Пайфер сьомий, Ерік Лесер восьмий. Лоуел Бейлі, який несподівано опинився зараз у першій десятці загального заліку. Ну і відповідно, згідно з стартовим протоколом цієї гонки, на 9-й стартовій позиції розташовується Лоуел Бейлі. А далі у нас десятку замикає Юліан Ебергард. Швидкий спортсмен, але якого зазвичай виникають проблеми щодо роботи на вогневому рубежі. Юліан Ебергард, який, до речі, падав під час персюту. А встиг, до речі, я поговорити із Сергієм Семеновим. Дійсно, було падіння на другому колі у Сергія Семенова. Зізнався Сергій, що напередодні був такий критичний стан, так би мовити, траси тут в нове місто, тому що підморозило і крижана корка утворилася безпосередньо на спусках і на підйомах. Ну і важко було втримати десь рівновагу, і якраз одного разу Сергій Семенов таки опинився на 5-й точці і втратив кілька секунд, але, на щастя, ніяких серйозних забоїв не отримав під час відповідно цього падіння. І на відміну від Ондрежа Моравіца, який зламав гвинтівку, який змушений був відпрацювати на вогневому рубежі з запасною гвинтівкою, яку надали йому організатори, ніяких проблем із знаряддям біатлонним не було. І все гаразд у Сергія Семенова перед початком цієї гонки. Тому віримо, сподіваємося і будемо тримати кулаки за нашого представника. А, до речі, попередня інформація. Поки що немає остаточного стартового протоколу жіночої гонки, яка стартує через кілька годин. Але подейкують, що Сюзан Данклі захворіла. Нагадаю, що наша Олена Підручна була першою серед запасних за першою квотою, тобто за кращими спортсменами у загальному заліку. Тому цілком можливо, що у нас буде не подвійне, навіть потрійне представництво у мас-старті, окрім Юлії Джими та Ірини Варванець.
Також братиме участь Олена Підрушна. Але ще раз підкреслю, що це поки що неофіційна інформація, але будемо сподіватися, що вона підтвердиться ще протягом, так би мовити, цих кілька годин. Ну що ж, розпочали гонку спортсмени. Мартен Фуркат, нагадаю, Антон Шипулін і Йоганнес Бьо були на першій стартовій лінії. Зараз виривається вперед Антон Шипулін. Чимало, до речі, фахівців подейкують, що це може бути останній старт для російської команди і ще не останній шанс для Антона Шипуліна особисто виграти таким Мартена Фуркада. Епатажний відомий російський коментатор Василій Уткін сьогодні написав, що для Антона Шипуліна це насправді остання нагода поборотися у цьому сезоні, тому що зараз ширяться чутки щодо дискваліфікації загалом усієї російської команди щодо відбирання також домашнього етапу Кубка світу, який був запланований після Пьончангу у Тюмені. І зараз вже за повідомлення, зокрема, білоруських ЗМІ, розглядається кілька варіантів перенесення цього етапу. Андрес Бесеберг сказав, що це не проблема. Це питання вирішується буквально за один тиждень. І кілька є міст на біатлонній мапі, які готові вже хоч зараз прийняти етап, який на даний момент ще належить російському місту Тюмень. Ну і один з варіантів якраз білоруський Раубічі називається, де відбувалися етапи Кубка IBU. І де вже давно ведеться цілеспрямована робота щодо підготовки, так би мовити, цього місця до прийняття етапу Кубка світу. Ну і враховуючи розвиток білоруської інфраструктури, чимало говорив із колегами, які побували в Раубічах, в принципі, я не бачу нічого зазорного і, так би мовити, того, щоб заважало проведення цього етапу вперше в історії у Білорусі. Ну і буде приємно за сусідів, за доброзичливих сусідів, які дуже часто, до речі, приймали українську команду під час тренувального процесу на своїй базі. І, напевно, вже заслужили на те, щоб прийняти етап Кубка світу. Українські прапори, як завжди, в нове місто. Тут у нас, ще раз нагадаю, дуже велике представництво. Приємно бачити і написи міст, з яких приїхали вболівальники, для того, щоб підтримати нашу команду. Нагадаю, що зараз активно розвивається вболівальницький рух. Передаю привіт усім, хто збирається у пабах, кафе, ресторанах для спільного перегляду біатлонних стартів. Підвищується і кількість вболівальників, і якість вболівальників в плані не лише споглядання, але й роботи, так би мовити, над біатлонним контентом. Ну і, звичайно ж, на велику повагу і, як то кажуть, на респект заслуговують ті люди, по суті, біатлонні волонтери, які взяли на себе цю непросту ношу і допомагають українським вболівальникам гуртуватися навколо своєї такої спортивної пристрасті під назвою біатлон. Перша контрольна позначка, на яку першим приходить Йоганнес Бьо. Антон Шипулін зараз на другій позиції, Мартен Фуркат йде наразі третім. Українські представники поки що у другому десятку. Дмитро Підручний зараз 15-й і Сергій Семенов 19-й. Серед несподіванок, серед тих спортсменів, яких, можливо, мало хто очікував побачити у цій гонці, після закінчення фактично вже трьох етапів, це, напевне, Ларс Елге Біркелан із Норвегії, спортсмен, який особливо не хапав зірок із біатлонного неба, його співчасник Ерлен Бьонтегор, Ярослав Соукуп, який давно вже не виглядав настільки пристойно, як на домашньому етапі в нове місто. Хоча Соукуп, нагадаю, призер Олімпійських ігор. Ну і молодий Самуельсон, який заслужив на увагу. Самуельсон, який демонстрував високі результати як у спринті, так і в парсюті. Це молоде дарування із когорти нових біатлонних ластівок Вольгана Піхлера. Людина, на яку покладають великі надії щодо заміщення, так би мовити, ролі лідера. А зараз цей лідерський статус належить, напевно, Фредеріку Лінстрюму, який є головним героєм цієї шведської команди. Але відзначу, що сьогодні Фредеріка Лінстрюма немає у нас у списку спортсменів, які потрапили до Мастарт. Натомість є молодий Самуельс. Ну і дуже приємно за Міхаеля Рьоша, який є віковим спортсменом,
але тим не менш зумів вдруге вже в сезоні піднятися до квіткової церемонії. А що нам показали, до речі, Дмитра Підручного, який котив на спуску. І видно було, як класно котить лижі у Дмитра Підручного, який наїжджав на суперника, так притримав за палець, здається, Кентена Фійона Має. Тому що видно було, що краща швидкість у Дмитра Підручного і краще їдуть лижі якраз на спуску. Будемо сподіватися, що це одна з головних складових успіху сьогодні також буде на користь української команди. Щодо Сергія Семенова, щодо його перманентних проблем із гомілкою, кілька слів ми обмовилися ще під час персюту. Сказав Сергій Семенов, що в принципі зараз вже болю як такого немає у носі, але відчувається дискомфорт, який десь заважає працювати на усі 100%. Але буде зараз перепочинок фактично у 2 тижні перед стартом 4-го вже етапу в Оберхофі. І цілком можливо цей перепочинок допоможе українському спортсмену. Зараз неприємний епізод стався. Тут зачепився Дмитро Підручний за свого супротивника. Ось, зазвичай в подібних ситуаціях потрібно займати місце на боці коридору, по якому проходять спортсмени, для того, щоб мінімізувати ймовірність падіння і уникнення, відповідно, участі у завалі. Дмитро Підручний якраз у центрі перебував і ледь не поплатився за це. Але, на щастя, вдалося отримати перевагу, і зараз щільною групою йдуть спортсмени. Усі 30 спортсменів в інтервалі 10 секунд. Згідно з стартовими номерами працюватимуть зараз на першому вогневому рубежі. Ну, а далі вже як піде біатлонна справа, а тут прогнози річ невдячна, і будемо стежити безпосередньо на біатлонному стрільбищі, як відпрацюють спортсмени. Нагадаю, що наші установки на сьогодні 24 і 27, які відповідно належать Дмитру Підручному та Сергію Семенову. Невеличкий вітерець сьогодні зранку був в Нове місто, але зараз, в принципі, особливих проблем немає у спортсменів, які вже на біатлонному стрільбищі. Семенов вже розпочав свою стрільбу, у нього одна з найближчих була установок, нам, на жаль, не показують українці. Я буду в онлайн-режимі вам говорити про результати обох українців. Тим часом першим пройшов Лоуел Бейлі, Міхал Кричмар також закрив усі мішені, Антон Бабіко, Антон Шипулін, Мартан Фуркарт. Не закінчили свою стрільбу Семенов і Підручний. І вже закінчили, підвисло, на жаль, всі від дати, тому не можу вам зараз поки що повідомити результатів, але можна вже зараз говорити, тому що Семенов і Підручний без штрафних кіл пішли на трасу, і 6-7 місце в української команди на даний момент. Ну, підводить техніка, але не підводить насамперед біатлонна майстерність українських спортсменів. І на даний момент українці на провідних позиціях 6 і 7 місце української команди. І дуже приємний зачин цієї гонки. Антон Шипулін перший, Мартан Фурка другий, Симон Едер третій, Лоуел Бейлі четвертий, Міхал Кричмар п'ятий. І далі наш тандем Сергій Семенов і Дмитро Підручний. Ось на ваших екранах якраз лідируюча група, і всередині цієї групи йдуть обидва українці. У кого виникли проблеми на першому вогневому рубежі? Найбільше у Міхала Шлезінгера, який пішов на 3 штрафні кола, і відповідно зараз Шлезінгер буде на останній позиції. Трошки менше проблеми у Йоганнеса Бьо, який пішов на 2 штрафні кола. І зараз Йоганнес Бьо аж на передостанній позиції, на 29-му місці. Йоганнес Бьо, який вважався одним з головних фаворитів цієї гонки, він вже зараз 43 секунди програє лідерам перегонів. Сергій Семенов і Дмитро Підручний, я скажу, час проведений на стрільбищі, точніше навіть не рейндж тайм, а шутінг тайм, тобто час відведений на стрільбу. 22 секунди у Семенова і 24 секунди у Підручного. В принципі, дуже хороший показник. Для порівняння, а скажу, що Фуркат 29 секунд витратив на використання 5 патронів. А відзначаю, до речі, Антона Шипульна, який у цьому сезоні має дуже хороший результат. 98% у стрільбі лежачи. І це найкращий показник серед усіх спортсменів, які беруть участь у етапах Кубка світу. Ну, серед тих спортсменів, які вже певну дистанцію подолали, а не ті атлети, які
одну-дві гонки провели, тому що там вибірка не така солідна, як, зокрема, в Антона Шпильна, який закінчує вже третій етап. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Перша контрольна позначка зараз на другому колі. Залишається наш тандем у групі лідерів. Семенові підручні, які йшли на 6-7 позиції відповідно. Зараз подивимося, на яких місцях. Підручний, до речі, вище. Підручний вже на 5-му місці. Семенов також втримався за спиною свого співвітчизника. Позицію не змінив. Але поступився лідерством у цьому тандемі Дмитру Підручному, який зараз задає темп. І, до речі, відзначив, що Підручний і Семенов, ну і, в принципі, як і усі інші учасники цієї провідної групи, нас догнали Антона Шипуліна. Шипулін мав 6 секунд переваги над найближчим переслідувачем, над Мартеном Фуркадом і Сімоном Едером. А зараз лише 0,5 секунди виграє Антон Шипулін у Сімона Едера, який йшов на даний момент другим. Антон Шипулін, до речі, зізнався, що не найкращій функціональній кондиції зараз перебуває. Але при цьому він також розуміє, що цілком можливим буде серйозне покарання для російської команди. І сказав, що сьогодні налаштований як на останній бій. Знову ж таки, утверджуюся в своєму припущенні, що сьогодні дуже класно працюють лижі. Щойно нам показали черговий затяжний спуск, віражний спуск. І видно було, як Дмитро Підручний, йдучи без відштовхувань, так само, як і його партнери-суперники по цій лідируючій групі, наздоганяв і випереджав своїх опонентів. А зараз за спиною Мартана Фуркада йде Дмитро Підручний, трохи далі Сергій Семенов, але буквально однією секундою поступається Сергій Семенов Дмитру Підручному, Мартану Фуркаду, Міхалу Корчмару, Сімону Едеру і Антону Шипуліну. А далі у нас Лоуел Беллі, Матвій Єлісєєв, Ларс Елгебіркелан і Ярослав Соуку. Такі спортсмени зараз входять до десятки найкращих на даний момент. Бьордален зараз на 19-й позиції. Андрій Растаргуєв, який претендував на високі місця і в попередніх особистих гонках, і зараз на 22-й позиції. Міхаель Рьош на 28-му місці. Йоганнес Бьо залишається передостаннім, але, до речі, підкотив Йоганнес Бьо, якщо програвав а раніше 43 секунди, то зараз лише 30 секунд програє Йоганнес Бьо. Тобто на другому колі відіграв 13 секунд у своїх суперників із лідируючої групи. Міхал Шлесінгер після трьох промахів залишається на останній позиції. Хвилину і 11 секунд програючи. Дмитро Підручний вже на третьому місці. Але знову ж таки не будемо звертати особливу увагу на ці перетрибації у лідируючій групі. Сергій Семенов поступився кількома позиціями, тому що щільною групою йдуть спортсмени, і особливого значення ці перетрубації насправді поки що немає до вогневого рубежу. Тут вже підтягнулися і тренери. Нагадаю, що безпосередньо на рубежі немає права ані акустичної, тобто завдяки вигукам, викрикам, підтримки, порад тренерам, які знаходяться безпосередньо на тренерській біржі. І надають усю інформацію щодо попередньої стрільби безпосередньо перед підходом до біатлону стадіону. Там дається навіть вказаний інтервал в метрах. А за скільки до стрільби ще не можна вже надавати ніякої інформації і відповідно допомагати спортсменам. Лише організатори мають право втрутитися, якщо виникають якісь технічні проблеми, зокрема з гвинтівкою і так далі. Дається 150 чи 200 метрів. Ну, не суть важливо. Але повторюся, що усю інформацію потрібно дати спортсмену ще перед підходом до вогневого рубежу. Також сфокусувати увагу зараз на вітрі, який дме на даний момент на вогневому рубежі. Якраз режисери його демонструють. Невеличкий вітрець є, але найголовніше в біатлоні, що він є поміркований і однохарактерний, так би мовити. В одну сторону дбе, і до такого вітру набагато легше прилаштуватися, аніж якби він дув у різні боки. Підручний Семенов вже на вогневому рубежі. Ай-яй-яй-яй, на жаль, Сергій Семенов схиби при виконанні останнього пострілу. Натомість Дмитро Підручний з нулем йде. Дмитро Підручний залишиться зараз у групі лідерів.
Сергій Семенов останній патрон надіслав у молоко, але є шанс зараз у Семенова все ж таки залишитися. Ну, принаймні, у 15 найсильніших він вже на штрафному колі. Наш Дмитро Підручний на другій позиції, поступаючись Симону Едеру, фактично нічого. 9 секунди програє Дмитро Підручний, майже у своєму активі 2-0 на даний момент. Симон Едер відстрілявся за 25 секунд, Дмитро Підручний за 26 секунд. А за 26 секунд також відпрацював Сергій Семенов. Він на штрафному колі, і його результат вже на виході, 16 місце. 24 секунди відставання, ну це якраз вартість штрафного кола у Сергія Семенова. У Антона Шипуліна, нагадаю, також була хиба. Антон Шипулін зараз на 12-й позиції, Мартен Фуркат також йшов на штрафне коло. 22 секунди відставання, 14-та позиція у Мартена Фуркада. Тобто Семенов, в принципі, зараз повинен перебувати за спиною якраз цих титанів сучасного біатлону. А приємно бачити поточний протокол. Симон Едер, Дмитро Підручний і несподівана сенсація Ларс Алгебіркелан на 3-й позиції з відставанням у 3 секунди від австрійського біатлоніста Симона Едера, який везе зараз на собі своїх супротивників. Тут вмикається боротьбу Біркелан, який був на 3-й позиції, але зараз Біркелан виходить на провідній позиції на затяжному підйомі. Спілкувався, до речі, із членами української команди щодо профілю траси в Нове місто. І усі були одностайними, що дуже цікавий профіль. В принципі, тут все, що завгодно є. І затяжні підйоми, свідками одного з яких ми щойно були. І віражі, і спуски, які є дуже підступними, особливо коли температура повітря і температура снігу опускається менше 0 градусів, коли утворюється крижана корка під невеличким шаром снігу. І, на жаль, Сергій Семенов, нагадаю, на другому колі попередньої гонки переслідування втратив рівновагу і вже відчув на собі жорсткість снігового килиму тут в Нове місто. Тобто є над чим працювати, є де відшліфовувати майстерність проходження поворотів. Гірськолижна також підготовка тут знадобиться, для того не втрачати дорогоцінні секунди. Відзначав Урош Віліпіс, що тут дуже стійко і жорстко потрібно стояти на лижах під час спусків, для того, щоб не втрачати секунди і починати працювати вже безпосередньо на викаті і спуску, для того, щоб набирати максимальну швидкість вже на рівнині. Дмитро Підручний залишається зараз у лідируючій групі, нагадаю, Сергій Семенов на 16-й позиції. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ось перша контрольна позначка у нас на 3-му колі. Дмитро Підручний залишається другим. А зараз Ларс Алгебіркелан захопив лідерство. Сергій Семенов залишається на своїй 16-й позиції. І відзначаємо, що тут щільна група спортсменів, до якої доєдналися Міхал Кричмар, Антон Шипулін, Мартен Фуркат і Йоганнес Бьо, який, нагадаю, з передостаннього місця зараз піднявся вже на 11-ту позицію. Ну, напередодні у Анаїс Шевальє, француженки, яка перемогла у гонці переслідування, була схожа ситуація в просвіті, коли вона невдало відстрілялася на першому вогневому рубежі, але потім ідеально пройшла останні три. І підсумку зуміла Анаїс Шевальє вирвати перемогу і вперше в своїй кар'єрі піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Нагадаю, що другою стала Доротея Вірер і третьою Тетяна Акімова із Росії. Четверте місце посіла Сюзан Данклі. Повторюся, що за попередньою інформацією, сьогодні Сюзан Данклі пропускає гонку на мас-старт. І якщо це дійсно станеться, то наша Олена Підручна, яка була першою запасною, братиме участь в сьогоднішніх перегонах. Дмитро Підручний ще раз підтверджує зараз своїм швидким спуском, що сьогодні сервісмени попрацювали на славу. І Дмитро Підручний щойно обійшов Ларса Алгебіркелана, але ось тут же поступається норвезькому біатлоністу. Намагається відірватися від супротивників. До речі, відзначу щільність, з якою зараз йдуть спортсмени у нас в цій гонці. Ну, для розуміння, зараз в інтервалі півхвилини йде одразу 25 спортсменів. Трошки відстали Шлезінгер і Самуельсон. У Самуельсона
три промахи сумарно. У Шлезінгера також три промахи. І вони зараз на передостанній і останній позиції відповідно із відставанням більш ніж у хвилину. Усі інші спортсмени тримаються в інтервалі хвилини, а 25 найкращих взагалі в інтервалі 30 секунд. Біркеланд-Соуку підручний. Так виглядає поточна трійка лідерів. Домінік Віндіш, Антон Бабіко і Сімон Едер наступають на п'яте. І трохи далі Шипулін, Єлісєєв, Фійон Майє і Семенов. Мартен Фуркат також у цій групі переслідувачів. Він якраз замикає чільну групу. 10 секунд програючи Ларсу Елге Біркелану. І Мартен Фуркат, до речі, зараз висить на спині, образно кажучи, Йоганнеса Бьо. Йоганнес Бьо 11, Мартен Фуркат 12. Нагадаю, Дмитро Підручний зараз на 3-й позиції, Сергій Семенов на 16-й. Третій вогневий рубіж, перша стрільба стоячи в сьогоднішній гонці. Шалена підтримка для місцевих, насамперед, біатлоністів. Неприємний факт, до речі, був під час попередніх гонок. Дружно освистали Лауро Дельмар на вогневому рубежі. Організатори навіть приносили вибачення за таку неетичну, не біатлонну, я б сказав, на поведінку вболівальників, тому що це суперечить неписаним правилам, так би мовити, етики, фейерплей біатлонних вболівальників безпосередньо на стадіоні. Ну що ж, стрільба стоячи, Дмитро Підручний на третій установці буде працювати і уважно стежимо, затамувавши подих за роботою українця. Ідеально працює Дмитро Підручний. Просто ідеально зараз Антон Бабіков, Жан-Гіом Беатрікс і Мартен Фуркат, до речі, також закрив усі мішені. Сергій Семенов йде ще на одне штрафне коло. У нас Дмитро Підручний є лідером. Антон Бабіков на другій позиції, Мартен Фуркат третім, Ондрій Моровіц четвертий, Жан-Гіом Беатрікс на п'ятій позиції. Провідна п'ятірка, розсипалися зараз спортсмени із провідного пелотону, тому що чимало було промахів. У Андрія Растергуєва взагалі ахова ситуація. Три промахи, але Растергуєв, в принципі, не був серед лідерів ще перед підходом навіть до вогневого рубежу. Сергій Семенов зараз повинен вже закінчити роботу на штрафному колі і приблизно перебуватиме також всередині пелотону. Ось зараз на 17-й позиції Сергій Семенов, виходячи із штрафного кола, 35,6 секунди програє Сергій Семенов. Тобто, по суті, залишився при своїй. Було 16-те місце, зараз 17-та позиція у Сергія Семенова. Детьо, Корчмар, Біркелан, Віндіш, Бьонтегор, Едер за його спиною. Едер, до речі, спортсмен, який був серед лідерів. Три промахи у Сімона Едера. Підвела холоднокровність досвідченого австрійця, який, до речі, на стрійці зазвичай демонстрував найкращий результат в плані швидкострільності, ну і був достатньо надійним. Але разом із Растаргуєм найбільше помилок зробив у стрільбі стоячи на третьому вогневому рубежі. Мартен Фуркат одразу взявся за справу на передостанньому колі. Мартен Фуркат, який зараз намагається втекти у відрив на цьому підйомі, який розташований одразу при виході із біатлону стадіону. І вже зараз кілька секунд переваги собі створив Мартен Фуркат над Дмитром Підручним, Антоном Бабіком, Ондрієм Моровіцем і Жаном Гіомом Беатріксом. Ці чотири спортсмени зараз у королівському почеці Мартена Фуркада перебувають. Бабіков намагається спіймати ось цю атаку Мартена Фуркада і намагається підвищити темп групи переслідувачів. Бабіков зараз виходить на провідну позицію якраз у цій групі. Дмитро Підручний тримається у фарватері Антона Бабікова. Бачить Мартена Фуркада, недалеко вдалося втекти Мартену Фуркаду, але продовжує з високою частотою рубати сніг тут в нове місто. А Фуркад, ну, зазвичай, коли тікають, роблять це якраз на підйомі, що й намагався зробити Мартен Фуркат. І секунд 5 переваги собі отримав завдяки цьому. Дмитро Підручний зараз випередив Антона Бабікова. Черговий підйом. Ну і зверніть увагу, як на дальньому плані заметушився, як одразу підвищив темп проходження цього підйому Мартен Фуркат, ще намагаючись кілька секунд додати до своєї переваги, для того, щоб
максимально комфортно прийти на останній вогневий рубіж, не бачачи поруч з собою ніяких суперників. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. 6 секунд зараз везе перевага Мартан Фуркат своїм переслідувачам. Підручний Бабіков Беатрікс у групі переслідувачів. Далі другий пелотон утворили Соукуп, Шемп, Бьо, Абелі, Бьордален, Пайфер, Цвітков, Лесер. Ну і трохи далі на Сергій Семенов, який залишається у другому десятку. Щоправда, одну позицію вдалося відіграти Сергію Семенову. Був 17-м після вогневого рубежу. Зараз піднявся на 16-те місце. І, до речі, ви знаєте, кого випередив Сергій Семенов? Далеко не найповільнішого спортсмена, яким є Антон Шипулін. Шипулін зараз якраз за спиною у Сергія Семенова. Серед невдах третього вогневого рубежу відзначив Домініка Віндіша, який йшов у лідеруючій групі, але два промахи відкинули Домініка Віндіша аж до третього десятку, і на 21-й позиції зараз Віндіш. У Біркелана та сама ситуація. Біркелан, який був разом із Віндішем підручним у лідеруючій групі, зараз 22-га позиція у Ларса Елгі Біркелана. Це квінтесенція біатлону, наскільки все мінливо на цьому виді спорту, і як ситуація може докорінно змінитися буквально завдяки одній-двом помилкам на вогновому рубежі. Оголошують зараз на стадіоні Дмитра Підручного, оголошують його результати. Дмитро Підручний, який зараз серед лідерів, залишається разом із Бабіковим, Моровицем і Беатріксом. Мартен Фуркат натомість як одноосібний лідер сьогоднішніх перегонів має перевагу вже більш ніж у 6 секунд. Це візуально навіть помітно, і от зараз контрольна позначка 11,5 кілометрів. Затяжний валун долав ще на Мартан Фуркат, наближаючись до контрольної позначки. Антон Бабіков на другій позиції, Дмитро Підручний на третій. Надає інформацію французький тренер Мартану Фуркату. І порядка 10 секунд виграє Мартан Фуркат у Антона Бабікова, Дмитра Підручного, Ондрежа Моровіца і Жана Гійома Беатрікса. Чекаємо нашого Сергія Семенова, який йде не у другій групі, а у третій аж групі. Ось на дальньому плані з'являється Сергій Семенов. Він везе на собі якраз цю третю групу переслідувачів. Йоганнес Бьо, який невдало розпочав гонку. Йоганнес Бьо, який розпочав з двох промахів. Мав ще один промах і на третьому вогневому рубежі, але тим не менш зараз йде вже у квітковій церемонії. На шостій позиції йде Йоганнес Бьо і поступається п'єдесталу пошани лише 20 секундами програє. А лідеру Мартану Фуркату програє 32 секунди Йоганнес Бьо. Один промах Мартана Фуркада, і у Йоганнеса Бьо буде шанс, ну, не скажу, що наздогнати, наблизитися, тому що, нагадаю, вартість штрафного кола порядка 20-23 секунд, як для чоловіків, трошки більше, як для жінок. Мартан Фуркат досяг того, що ось хотів. Як одноосібний лідер приходить на останній вогновий рубіж, маючи перевагу у 10 секунд. Але ця перевага не настільки комфортна, щоб дала можливість Мартану Фуркату, ну, абсолютно холоднокровно відстрілятися. І я сподіваюся, що цей тиск десь позначиться на роботі Мартана Фуркада. І ми слідкуємо насамперед за нашим Дмитром Підручним, який працюватиме на третій установці. Ай-яй, не вдалося, на жаль, пройти без промаху. І зараз, щоправда, і суперники пішли на штрафне коло. Шанс у Жана Гійома Беатрікса, який підтримує почин свого співвітчизника. І Жан Гійом Беатрікс буде на другій позиції. Ну а за третє місце у нас вестиметься боротьба між кількома суперниками. І до цієї боротьби зараз долучається Матвій Єлісєєв, Йоганнес Бьо, Ули Енер Бьордален і Сімон Шем. Ось ця когорта спортсменів разом із Артемом Підручним, Антоном Бабіком і Ондрежем Моровіцем розігруватимуть сьогодні медалі. Тут незрозуміла ситуація, нам не показали результату Беатрікса. Беатрікс 10-й. Можливо, я щось прогавив. Нуль значиться у Беатрікса, але Беатрікс пішов на штрафне коло. З якогось диву
І важко навіть зрозуміти, що саме сталося. Зверніть увагу, Жанна Гіом Беатрікса 0. Напроти позначки штрафні кола. Чи збій у системі, чи сам Беатрікс десь на хвилюванні переплутав свої мішені і пішов на те коло, яке він не повинен був долати. Ну, дуже цікава ситуація. Надзвичайно цікава ситуація. Жан-Гійом Беатрікс – єдиний спортсмен, який зараз у сівідаті, принаймні, значиться, як біатлоніст, що має 4 нулі у своєму активі. Але Жан-Гійом Беатрікс лише на 10-й позиції, програючи 37 секунд. Ну, важко спрогнозувати, що в нього було якесь падіння за той невеличкий відтинок, який відділяє від контрольної позначки до біатлонної установки, на якій відпрацював Беатрікс. Ось ця група, яка зараз бореться навіть не за бронзову нагороду, але й за срібну. Враховуючи те, що Беатрікс у нас з якихось поки що невідомих причин відстав і йде не на другій позиції, як передбачалося, а аж на 10-й. А кидається зараз боротьбу у нас Антон Бабіков, який намагається відклеїтися від цієї групи. Окрім Антона Бабікова, тут ще один росіян Матвій Єлісєв. Ну і приємно, що наш Дмитро Підручний також тут присутній. Сергій Семенов залишився, знову ж таки, на 16-й позиції. Сьогодні як копа не стоїть. А Сергій Семенов, у нього три промахи, нагадаю, у пасиві. Дмитро Підручний, як і попередній гонці, схибав лише одного разу. Того разу не останнім патроном, але якраз на останньому вогневому рубежі. Дмитро Підручний не зумів досягти ідеального результату у стрільбі. Дмитро Підручний зараз веде боротьбу із суперниками. Ну, на щастя, не вдалося втекти Антону Бабікову, але тут небезпечні Йоганнес Бьо і Сімон Шемп. У цій групі Дмитро Підручний поки що не на комфортній позиції, далеко за спиною перебуває, орієнтовно десь на 6-7 позиції. Мартан Фуркад має перевагу фактично у 30 секунд. Мартану Фуркаду вже можна, я думаю, брати прапор за кілометр і 700 метрів, спокійно фінішувати разом з прапором в руках. У Дмитра Підручного, як мінімум, сьогодні такого шансу не буде із прапором фінішувати, але буде можливість поборотися. Щоправда, відірвалася зараз група переслідувачів. Основна група, де Бабіков, Бьо і Шемп. Програє їм Дмитро Підручний. Порядка 5 секунд. Шемп виграє у свою чергу у Єлісєєва. 3 секунди. Далі Моровець. Далі Підручний. На 7-й позиції зараз Дмитро Підручний. Ми подивимося, наскільки залишилося сил, наскільки залишилося внутрішнього резерву у Дмитра Підручного для того, щоб реалізувати ось ці можливості на останньому колі. Зараз вони дуже і дуже потрібні. Дмитро Підручний вже був у попередньому сезоні поблизу п'єдесталу пошани. Пригадуєте, як, дай Боже пам'яті, здається, у гонці переслідування боровся із Йоганнесом і Старією Бьо. І тоді фінішував четвертим. Сьогодні Підручний також має шанс. Зберігаємо надію, попри те, що поки що поступається Підручний. У цьому тріо Бабіков, Бьо та Шем. А на останньому вогневому рубежі, до речі, Підручний відпрацював за 24 секунди, а найкращий показник продемонстрував Фійон Майє, який, згідно із даними Сівідати, за 18 секунд випустив 5 куль у мішень і випустив точно 5 куль. Це також потрібно враховувати і додавати. Сергій Семенов втратив одну позицію, зараз 17-те місце, його випередив Домінік Віндіш, який йде 16-м. Підходить вже до біатлонного стадіону і контактна розв'язка на нас очікує. Тут вже два спортсмени залишилися у лідерячій групи. У Сімона Шемпа краще котять лижі, аніж у Антона Бабікова, але не поспішав виходити вперед Сімон Шемп. Ну, тут також з точки зору власної безпеки ризиковано було у вузькому коридорі на віражі виходити вперед, тому що можна було б опинитися у завалі і втратити будь-які надії на медалі. 500 метрів до фінішу. 500 метрів до фінішу. Мартен Фуркат, нагадаю, виграє порядка 25-30 секунд. А найцікавіша боротьба зараз у цій групі. Дмитро Підручний вже разом із партнерами по групі переслідування нас догнали. Бабікова і Шемпа. Починає кидатися у бій Матвій Єлісєєв за 500 метрів до фінішу. Дмитро Підручний пробує не відстати. Підручний на 6-й позиції. До речі, відстав у нас Йоганнес Бьо. Йоганнес Бьо, який йде поки що лише 9-м.
Мартан Фуркат першим приходить на біатлонний стадіон. Ну і зараз вже у звичному статусі одноосібного лідера закінчує сьогоднішні перегони. Мартан Фуркат, який насправді є на даний момент найяскравішою зіркою сучасного біатлону. А там боротьба за друге місце, яке виграє, схоже, Антон Бабіков. Сімон Шамп поки що йде третім. Дмитром Підручним так і не вдалося вибратися за спину. Ні, Сімон Шамп виграє. Сімон Шамп зумів таки обіграти Антона Бабікова. Хоча на останньому віражі Бабіков був першим. Ну і таке враження, що там десь втратив на якусь секунду рівновагу Антон Бабіков. І саме через це поступився другим місцем Сімона Шампа. Наш Дмитро Підручний в будь-якому випадку молодчина. Зумів вигризти п'яте місце, випередивши Матвія Єлісєєва. І найкращий результат у сезоні демонструє Дмитро Підручний. Оновивши такий загальнокомандний рекорд цього сезону, який до цього належав Сергію Семенову. Сьоме місце, нагадаю, нове місто було у спринтерській гонці. Зараз Дмитро Підручний фінішував п'ятим. Ну, знову ж таки, не хотілося б зараз вдаватися до умовного способу і говорити, що було б, якби Підручний з нулем відпрацював. Тому що зрозуміло, що стратегія проходження дистанції на останньому колі була б зовсім іншою і у Підручного, і у його суперників. Тому вдаватися до цього умовного способу зараз не хотілося б, та й не буде. Сергій Семенов фінішував 17-м. Ну, в будь-якому випадку Сергій Семенов сьогодні ще певну кількість залікових очок додав до свого доробку, покращив свою позицію. Це такі цеглини на майбутнє закладав Сергій Семенов сьогодні, для того, щоб вже не через другу квоту, а через квоту 25 найкращих безпосередньо у тоталі пробуватися до наступних мастартів, яких побільшає у програмі етапів Кубка світу. Нагадаю, що з третього етапу, через те, що потрібно, ну, певну дистанцію пройти, для того, щоб сформувалася група лідерів у загальному заліку і було від чого відштовхуватися. Саме через те мастарт проводиться вперше лише на третьому етапі. Хоча, як на мене, це одна із найвидовищніших дисциплін. Останнім часом у нас урізноманітнилася програма і етапів Кубка світу, і чемпіонату світу. Я думаю, що збільшити також програма Олімпійських ігор, куди увійде і супермікс. До речі, нагадаю, що попереду у нас не лише закінчення календарного року, але й проведення традиційної різдвяної гонки, де братиме участь і український тандем. Чекаємо зараз на фініші. Вже нікого не чекаємо, тому що Міхал Шелайзінг був якраз останнім. І сформувався у нас остаточний підсумковий протокол сьогоднішньої гонки. Мартан Фуркат демонструє, що на даний момент немає йому рівних у сучасному біатлоні. Мартан Фуркат штампує перемоги. Ну, з такою частотою потрапляння на найвищу сходинку п'єдесталу пошани Мартан Фуркат вже може, напевне, у наступному сезоні дістатися й до показника Ули Айнера Бердална, у якого під сотню перемог. У Мартана Фуркада десь 55, якщо не зраджує мені пам'ять. Чи, можливо, вже навіть 56. Сімон Шемп сьогодні став другим. Антон Бабіков посів третє місце. Четверта позиція у Ондержея Моровіца. Ондержей Моровіць, який постраждав у гонці переслідування. Нагадаю, що зламав гвинтівку. Але сьогодні Моровіць зумів піднятися до провідної шістки і братиме участь у квіткової церемонії. Звичайно, свідками її ми станемо. Я думаю, що у нас вистачить ефірного часу, але якщо навіть не вистачить, ми все зробимо для того, щоб показати квіткову церемонію. Дмитро Підручний, відповідно, п'ятий. Саме через це ми будемо демонструвати цю квіткову церемонію, тому що, ну, на жаль, поки що не часто українці потрапляють до неї, але будемо сподіватися, що потрохи вибираються представники українського біатлонного корпусу на провідні позиції. Вже видно, що розбігаються спортсмени, вже видно, що починають набирати обриси тієї форми, яка повинна бути. І та тренувальна робота, той фундамент, який закладався, вже починає працювати безпосередньо на трасі. Ну і шостим представником квіткової церемонії сьогодні буде Матвій Єлісєєв. Трошки не дотягнув вічний король біатлону Ули Айнар Бердален, який фінішував сьогодні сьомим.
Я, до речі, відзначу, що у нас сімка, навіть вісімка провідних спортсменів в інтервалі лише 14 секунд. Як для мас-старту це надзвичайно компактна, так би мовити, часова відстань. А восьмим став Фійон Майє, дев'ятим фінішував Йоганнес Бьо, якого не вистачило на останнє коло. Йоганнес Бьо був серед лідерів. Ще за кілометр і 700 метрів Йоганнес Бьо був третім, але дивно, щоправда, факт, що Йоганнес Бьо програв у фініші, у фінішерських кондиціях. Ну, цілком можливо, що він падав. Ось підказують і вболівальники, що Йоганнес Бьо впав, і саме це стало причиною, чому Йоганнес Бьо не зумів поборотися. Загальний залік нам щойно показали. Три спортсмени у нас у топ-30, і два спортсмени у топ-30, і ну і неподалік Артем Прима, який зараз на 32-й позиції перебуває. Нагадаю, що Сергій Семенов сьогодні фінішував 17-м. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, наближається приємна мить. Сподіваємося, що сьогодні далеко не в останнє ми можемо це констатувати, що український представник братиме участь у церемонії нагородження, у квітковій церемонії. Нагадаю, що сьогодні ще попереду мас-старт, де у нас 100% дві представниці – це Юлія Джима і Ірина Варнець. Ну і з великою ймовірністю можна говорити про присутність там також і Олени Підгрушної, тому що Сюзан Данклі захворіла. Зараз українські вболівальники так вдячно можуть пригадати наспіви Славка Вукарчука «Сьюзі, мила моя Сьюзі». Сьогодні американська Сьюзі може поступитися місцем для української королеви біатлону. Олена Підрушна, яка, якщо вивчати аналітику, то вже можна констатувати, що починає відходити, по-перше, від тієї простуди, яка в неї була, від тих травм і ушкоджень, які були під час тренувального процесу. І вже зараз потрохи ми починаємо бачити образи. Поки що такі далекі образи. Я б сказав, маски тієї форми, які повинна бути вже найближчим часом. І я сподіваюся, що ці два тижні не минуть даремно. І після нового року ми побачимо справжню Олену Підрушну. Пригадаємо її фірмове останнє коло, яке шокувало багатьох у попередньому сезоні. Ну і, я думаю, стало приємною згадкою в серцях вболівальників, насамперед з України, про виступ Олени Підрушної в сезоні, в якому вона повернулася, і феноменально просто таки повернулася. Пригадайте, як вона з бронзової нагороди в Естерсунді розпочала своє повернення до великого і професійного біатлону. Затягується у нас початок церемонії нагородження. Вже готові спортсмени. Дмитро Підручний тут поблизу. І бурхливими оплесками зустрічають насамперед Ондрія Морєвця. Схоже, затримка була якраз за ним. Ондрій Морєвець, який тільки приєднався до біатлоністів, які братимуть участь у цій церемонії нагородження. Ондрій Морєвець, який, нагадаю, сьогодні фінішував четвертим. Ну, доки у нас затягується церемонія, можна сказати кілька слів щодо аналітики цієї гонки. Давайте пробіжимося по швидкостях, які показали спортсмени. На першому колі, який, в принципі, не є надто інформативним, найкращим був Ерік Лесер, але тут інтервали мінімальні, Підручний, Семенов, 16-18 місце. Але, знову ж таки, повторюся, що на це не варто звертати увагу, тому що зазвичай у таких дисциплінах, як мас-старти, як перший етап естафети, на першому колі щільною групою йдуть спортсмени. Набагато інформативнішим вже є друге коло, де Йоганнес Бьо показав найкращу швидкість. Сімон Шемпі став на 5 секунд від Йоганнеса Бьо і був другим. Ондрій Морєвець посів третє місце. На жаль, навіть до двадцятки найсильніших не пробилися українці. Підручний був 21-м, 19 секунд програв показнику лідера. І Сергій Семенов 22 секунди поступився, 27-ма позиція за швидкістю на другому колі. Третє коло, тут же Мартен Фуркат перехопив лідерство. Сергій Семенов, щоправда, додав, Сергій Семенов піднявся аж на 9-те місце. За секундами лише 10 секунд поступився Мартен Фуркат. Дмитро Підручний, який на цей момент був серед лідерів,
був 26-м за швидкістю, але за секундами, в принципі, небагато програв, 17 секунд поступився Дмитро Підручник. Передостаннє, четверте коло, коли якраз Мартан Фуркат почав відриватися, він був найшвидшим. Єлісієв став другим, Йонтегор третій. Підручний 14-й, Семенов 17-й, за секундами це 13 і 14 відповідно. Секунд програшу. А п'яте, останнє коло. Лакмусовий папірець функціональної підготовки. На останньому колі, до речі, Дмитро Підручний, який був у групі переслідувачів, показав п'ятий результат. Лише 5 секундами поступившись Юліну Ебергарду, який, як завжди, в принципі, класично для себе не зумів впоратися із стрільбою сьогодні. Хоча, якщо дивитися на загальний показник швидкості, Юліан Ебергард був найшвидшим у цій гонці. Сергій Семенов на останньому колі був 15-м. 16 секунд він програв Юліану Ебергарду. Ну і загальний швидкісний показник. Юліан Ебергард, як же я обмовився, був найшвидшим. Сімон Шем другий, Йоганнес Бьо третій. Йоганнес Бьо, нагадаю, боровся за срібло, навіть за бронзу. Але Йоганнес Бьо впав на останньому колі і пісенко опинився наприкінці першого десятку. Наш Дмитро Підручний показав загальний результат за швидкістю 16-те місце. 36 секунд він програв Ебергарду, 17-м був Семенов. Семенов 44 секунди програв Сергій Семенов. Ну, знову ж таки, відзначаємо, що, в принципі, більш-менш однакові форми зараз перебувають наші лідери. Немає сьогодні Артема Прими, але я думаю, що за показниками швидкості приблизно був би також Артем Прима на цих позиціях. Мартан Фуркат, якому не набридає підніматися на найвищу сходинку. Мартан Фуркат, який просто є феноменом, насправді, сучасного біатлону. Напередодні поширювали фразу Мартана Фуркада, яку нібито він сказав російським телерепортерам, мовляв, ну, не буду цитувати, я не пам'ятаю її дослівно, ну, на кшталт того, що я викладаюся, працюю, а ви просто намагаєтеся уникнути, щоб вас спіймали на допінгу. І саме у цьому вбачає головну проблему Мартан Фуркат, у тому, що ведуть нечесну боротьбу, зокрема, російські біатлоністи, які зараз підозрюються у вживанні допінгу, і найближчим часом повинно бути рішення робочої групи IBU, яке відповідно увінчає доповідь Макларена, незалежно експерта ВАДИ, Міжнародної антидопінгової агенції, щодо підозри одразу 31 спортсмена із Росії. Но, враховуючи масовість цих допінг-скандалів у російському біатлоні, цілком ймовірно є дискваліфікація загалом команди, тому що 31 спортсмен – це говорить про системність, так би мовити, допінгової роботи у російській команді. Тому не факт, що ми побачимо вже після Нового року представників цієї країни. Так сьогодні виглядає п'єдестал пошани. А ось так виглядає у нас квіткова церемонія. Ондрежей Моровець отримає привітання від трійки найкращих сьогоднішньої гонки, від Мартана Фуркада, Семена Шемпа і Антона Бабікова. Ондрежей Моровець четверте місце. Ну і Дмитро Підручний. Наша сьогоднішня гордість. А Дмитро Підручний, який встановлює свій найкращий результат у цьому сезоні. Щоправда, не оновлює свій персонал без загалом, тому що четверте місце, нагадаю, було у Дмитра Підручного. Але я переконаний у тому, що Дмитро Підручний вже у цьому сезоні підніметься на п'єдестал пошани не лише в естафетній гонці, але й в особистих перегонах. Вірю, сподіваюся, триматиму кулаки і щиро вболіватиму за Дмитра Підручного, за Сергія Семенова, Артема Приму, Віталія Кільчицького і інших представників нашої команди. На цьому будемо закінчувати нашу трансляцію. Нагадаю, що буквально через 2 години розпочнеться у нас мас-старт у жінок, де цілком можливо одразу 3 українки братимуть участь. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.